Спецслужби Ірану заявили про арешт 17 агентів, які начебто працювали на ЦРУ. Деяким з них загрожує страта. США нібито завербували іранців під час іноземних конференцій. Жоден підозрюваний не є державним службовцем. Заяви Тегерана про викриття шпигунських мереж лунають не вперше. Однак експерти ставлять такі твердження під сумнів через брак доказів. На останні повідомлення вже відреагував президент США Дональд Трамп. У своєму твіттері він назвав цю інформацію брехнею та пропагандою релігійного режиму, який гине під економічним тиском Заходу.